Добрий день, everybody! В Xbox нарешті скоро з'явиться українська мова, але поки що вона доступна лише тестерам. Тим не менш, за останні кілька днів було дуже багацько різних важливих подій в світі відеоігор. Наприклад, Valve сильно зашкварилась з Дотою 2 і Руснею. З'явились перші відгуки про геймплей God of War Ragnarok. А ще анонсували ремейк Silent Hill 2 і розповіли про ремейк Resident Evil 4. І ясне діло, що це не всі цікаві новини, але перш ніж почати, я хочу нагадати, щоб ви не забували ставити лайк, підписуватись на канал і по можливості ставати спонсором каналу або на Патреоні, чи підтримати одноразовим донатом, щоб ми мали можливість радувати вас якісним українським контентом, так як зараз ми залежимо лише від вашої підтримки. Дякуємо за підтримку, ну а тепер давайте розбиратися! Мерзенний збірник GTA Trilogy отримав перший за 8 місяців патч. Стислість сестра таланту, тому що опис вмістився в один рядок. Покращення стабільності трьох ігор на всіх платформах. Так, це всі зміни нового патчу. Мабуть, у студії вважають, що у трилогії не залишилося багів, які варто було б виправити. Проте користувачі також помітили кілька дрібних нововведень, про які замовчувалось. Туди відноситься опція розмиття у русі і оновлена анімація вибору зброї. Тим не менш, ця крива трилогія незабаром може з'явитися у Steam. На це вказує інформація, знайдена у файлах ПК-версії після оновлення. Цей патч додав туди конфігурацію Steam, що може вказувати на те, що Rockstar готується випустити збірку на сторонніх майданчиках. Все вірно, навіщо щось там виправляти в цій жахливій трилогії, якщо можна продати її ще раз? Тут і додати нічого. Браво, молодці! Третій «Відьмак» може вийти 9 грудня на PS5 і Xbox Series. Гра засвітилася у списку релізів британської мережі Game, розісланому співробітникам. Останні встигли зробити фотографію та виклали її в мережу. Ймовірно, анонс відбудеться на Game Awards. На зображенні поруч із датою в заголовку стоїть назва «Гра року», тому можна очікувати, що на консолях поточного покоління The Witcher 3 вийде повна версія з усіма доповненнями. Трилогія ремастерів Crysis у повному обсязі стане доступною у Steam 17 листопада. У вересні минулого року у сервісі Valve відбувся реліз першої частини, а тепер до магазину дістануться друга та третя частини культового шутера. Ігри будуть представлені у Steam зі знижкою. На офіційних сторінках можна прочитати описи, подивитися скріншоти та додати продукти до списку бажаного. Попередні замовлення поки що оформити не дають. Зараз Crytek працює над Crysis 4, розробку якої очолює гейм-директор Hitman 3 Матіас Енгстрем. Автори називають його шутером нового покоління, а виробництво знаходиться на дуже ранній стадії, тому поки що прийдеться задовольнитись недоремастерами. Компанія Sony датувала реліз та назвала вартість геймпаду DualSense Edge для PS5. Про контролер надійде у продаж 26 січня за ціною, яка неприємно здивує – $200 у США та 240 євро у Європі. Edge є більш просунутою версією звичайного DualSense з розширеними можливостями персоналізації. У комплект DualSense Edge увійдуть USB-кабель, чохол для переноски, три пари стіків різної форми, плоскі вдавлення та конусоподібні, а також два набори пелюстків – напівкупольні та важільні, та фіксатор для зарядного кабелю. Змінні модулі стіків можна буде придбати окремо за 20 баксів. Спало ембарго на перші враження від God of War Ragnarok. Багато журналістів вже спробували гру та випустили прев'ю на основі 5-годинної сесії. Вони залишилися задоволені продовженням історії Кратоса та його сина Атрея, відзначивши різноманітнішу бойову систему та ворогів, яскравий ігровий світ, ефектну подачу сюжету та якісну драматургію. Журналіст порталу The Gamer заявив, що сіквел – ідеальна еволюція God of War 2018 року, але не більше. Важко дорікнути студії Santa Monica в тому, що при розробці сіквела вона вибрала підхід, якщо нічого не зламалося, то не треба це ремонтувати. Тим не менш, якщо ти сподівався на принципово новий геймплей або явний next-gen, то, ймовірно, краще відкоригувати очікування. Рецензент видання Game Informer вважає, що автори проробили величезну роботу зі створення різноманітних ворогів та покращення бойової системи. Він зазначив, що перша God of War
War була хороша, але в ній були надто однотипні вороги. Навіть після 5 годин йому здавалось, що він знищив більше типів ворогів і воював із великою кількістю унікальних міні-босів, ніж за всю першу гру. За відчуттям деяких журналістів, нечисті побільшало, і вона завдає тобі трохи більше дамагу. Редактор Єврогеймер захоплено відгукнувся про секрети та пазли. За його словами, God of War Ragnarok нагадує клубок, який цікаво розплутувати. Цитата. «Я хвистав ланцюгами, махав сокирами, розбивав каміння, дерева та бурульки, збивав статуї, крутив величезні колеса, пропливав під низькими мостами та перестрибував через прірви. Все це об'єднується воєдино, утворюючи гру, яку ви не так досліджуєте, скільки поступово розпускаєте як клубок ниток». Рецензент PS-блогу захопився технічним станом пригоди на PS5. Він відзначив чудову оптимізацію та графіку, а також відмінну тактильну віддачу DualSense. Сніг кришиться і розсипається, коли герої пробираються ним, а світло вихоплює крихітні крижані кристали з його поверхні. Атмосфера засніженого Мідгарда чудово передає безтурботний настрій зимової прогулянки лісом. Автор прев'ю GameSpot відзначив розвиток персонажів. Зокрема, він хвалить авторів за Атрея, який явно змужнів і став впевненішим. Хлопчик, який не міг змусити себе полювати, тепер став стійким воїном, хоча все ще потребує опіки від батька. У подорожах герої зіштовхнуться з Тором, який часто виконував брудну роботу єдиного, через що обзавівся дурним характером та нестабільною поведінкою. Гравців чекає новий виток у відносинах Кратоса з неігровими персонажами, включаючи Брока, Сіндрі, Міміра та нових героїв. Оглядач підкреслив, що головне для нього, що в Рагнарьок було так само цікаво грати, як і в екшен 18-го року. Розробники довго обговорювали, як закінчити північну сагу, обираючи між дилогією та трилогією, поки своє слово не вніс Корі Барлох, який прийняв рішення не розтягувати північну сагу на повноцінну трилогію, натомість обмежившись дилогією. У результаті довелося переглянути плани та збільшити масштаб проекту, щоб завершити всі сюжетні нитки та гідно показати Рагнарьок. Тому гра обіцяє стати вкрай масштабним проектом. Журналісти розповіли, що гра на PS5 отримує 4 графічні режими. У пригоди можна буде поринути у роздільній здатності 4К при 30 чи при 40 FPS, а також запустити його в 60 і навіть у 120 FPS у режимі продуктивності. Через те, що гра буде масштабною, екшен займе на PS4 118 ГБ. Очевидно, гру розперло після появи патчу першого дня. Тим не менш, детальний перший погляд від нас буде дуже скоро. Автор The Verge Том Уоррен звернув увагу на рядок з документів британського регулятора CMA з угоди між Microsoft та Activision, в якій сказано, що угода Sony та Actibliss забороняє випускати ігри серії Call of Duty у Game Pass. Там йдеться про обмеження як мінімум протягом кількох років. Він вважає, що його буде знято у 2024 році, коли дія угоди між компаніями припиниться. Крім цього, є ймовірність, що в даному випадку йдеться про сучасні ігри серії, тобто в Game Pass після завершення поглинання можуть з'явитися всі частини Call of Duty аж до умовної Black Ops Cold War. Ось тому Sony і називає пропозицію Xbox по Call of Duty неадекватною на багатьох рівнях. До речі, у серпні Microsoft вже звинувачувала Sony у підкупі розробників, щоб їх ігри не потрапляли до Game Pass. Тому історія з Колдою це тільки підтверджує. Це можна назвати лише як «бізнес по-свинськи». Студія Criterion представила ще один геймплейний трейлер Need for Speed Unbound. Відео вийшло більш інформативним, ніж попереднє, і демонструє кілька способів, якими гравці зможуть заробляти валюту, щоб брати участь у щотижневих змаганнях і отримати шанс потрапити на головну гонку Лейкшора – The Grand. Трейлер повністю присвячений ризикам. Як і коли провокувати поліцейських, кого з суперників викликати на дуель і так далі. Нам показали погоню від поліції нічним містом, різноманітні заїзди, тюнінг, а також денну гонку, що пролягає через індустріальний район. Судячи з відосу, траси в грі пролягають в різних частинах міста. Користувачі змагатимуться як на широких вулицях центральних районів, так і в промислових нетрях. Треки включають ділянки з трамплінами і різкими поворотами, де можна дріфтувати. Коли гравця починають переслідувати копи, накопичується рівень розпалу. Разом з ним зростає і кількість поліціянтів, які намагаються тебе
впіймати. В грі буде багата система прокачки автомобілів, а ще кадри дозволяють оцінити аніме-ефекти. А крім того, можна побачити і оцінити фізику автомобілів та пошкоджень, а також дізнатися про деякі геймплейні механіки. Наприклад, гравці зможуть робити ставки у гонках проти конкретних опонентів, після чого отримуватимуть додаткову винагороду. Мультиплеєр підтримуватиме до 16 гонщиків. Це досить багато для NFS. Зазначається, що можна об'єднуватись у команди по 4 людини та проводити змагання. Розробники закликали добре підготуватися перед заїздами з іншими гравцями. Реліз очікується 2 грудня. Наш детальний розбір цієї гонки буде дуже скоро. Не повірите, але на Росії їхній Роскомпозор заблокував агрегатор рецензій Metacritic. Цей раз, видно, речовини, які вони приймали, були ще забористішими. Тому що у поясненні уточнюється, що доступ був обмежений відповідно до регламенту блокування сайтів, які можуть містити інформацію про способи виготовлення та використання наркотичних засобів та психотропних речовин. Краще б вони свій кацапстан вже нарешті заблокували. Але не повірите, це ще не увесь дебілізм з болот в щотижневій рубриці. У них є такий інститут розвитку інтернету, скоріше за все, отрицательного розвитку, який збирається профінансувати створення ігор від отечественних розробників. Вже відомі кілька тайтлів, які відрізняються, так би мовити, національним колоритом. Якщо точніше, пропагандою і ура-патріотизмом головного мозку. Але цікаво те, що в них є план по випуску цих типу патріотичних ігор. Навіть не знаю, як це описати, щоб було цензурно. Просто послухайте, яка це крінжатина. Перша гра – тактика пронайманців «Спарта». Друге гівно – це стратегія в реальному часі «Дініс Давидов» про вітчизняних партизанів 1812 року. Наступний стид – гра «Потяги» від Watt Studio. Це єдиний тайтл, який має щось крім назви. Але вишнею на цьому торті із навозу являється тактична гра «Спарта» про російських найманців у складі ПВК, які діють в якійсь африканській країні на користь Ерефії. І господи, яке ж це лайно. Напевно, вони потім додадуть, що будь-які збіги із терористами із Вагнер – випадкові. За розробку відповідає Lipsar Studio. Вони заявили, що це гра про хоробрих хлопців із Кацапії, які борються зі злом в африканській країні. У себе краще поборіться. У створенні цього гівна беруть участь ветерани бойових дій. Точніше, терористи із болот. Будемо надіятися, що це лайно ніколи не вийде і ми більше про нього не почуємо. І шанси на це дуже великі, тому що назва студії Lipsar, по іронії, навпаки, читається як «Распіл», тому туди йому і дорога. Останнім часом користувачі активно обговорюють новини про кількість кадрів у іграх. Початок цього поклала Gotham Knights, яка добралась до релізу з 30 FPS. Потім те саме було з A Plague Tale Requiem. На тлі цього розробники The Callisto Protocol заявили, що в їхній грі на консолях буде режим продуктивності при 60 FPS. Очевидно, автори вирішили заспокоїти фанатів раніше, розкривши, що гра буде доступна не тільки в 30 FPS. Тому поки що видихаємо. Konami представила Silent Hill 2 ремейк, ремейк культового хорору, що вийшов в далекому 2001 році. За розробку відповідає польська Bloober Team, відома за Layers of Fear, Observer та The Medium. За музичну складову знову відповідає Акіра Ямаока. Композитор оригінальних Silent Hill і другої частини серії запам'яталася, яка особливо. Зважаючи на все, нас чекає якесь музичне переосмислення, тоді як сюжет, персонажів та інші важливі складові залишають, як є. Повернеться і Масахіро Іто, арт-директор оригінальних ігор, який подарував нам Пірамідоголового. Розробники з Bloober обіцяють уважно відтворити оригінальну гру та розширити свою версію новими деталями. Наприклад, тепер з'явиться сучасна камера, як у ремейку Resident Evil 2. Команда тісно співпрацює з Акірою Ямаока та Масахіро Іто, щоб грамотно відтворити атмосферу оригіналу. Камера за плечем героя краще занурюватиме користувачів у світ гри. Через камеру, що перемістилася за плече героя, розробники змінять бойову систему, заставки і прийоми нагнітання напруги. Також можна звернути увагу на сучасну систему захвату рухів. Дозволять краще передати почуття героїв за допомогою анімації. Також вона дозволить передати широкий спектр емоцій ще до того, як персонаж почне говорити. Гра базується на Unreal Engine 5. Технології движка дозволять створити неймовірно реалістичний світ. Ремейк підтримує
підтримуватиме унікальні технології PS5. 3D-аудіо дозволить більше поринути у світ, а використання фіч DualSense здивує гравців. Весь Silent Hill можна буде досліджувати без лоад-скрінів. Завдання авторів полягає в тому, щоб зробити вигаданий більше 20 років тому світ захоплюючим. Вони впевнені, що це дозволить грі прогреміти вже серед сучасної аудиторії. Silent Hill 2 – культова класика. Її широко називають однією з найкращих ігор в історії, і автори хотіли б, щоб вона сьогодні справила на гравців таке ж сильне враження, як оригінальна версія зробила це 21 рік тому. Композитор Акіра Ямаока додав, що ремейк отримає новий музичний стиль, який гармонійно працює у тандемі з улюбленими мотивами. Команда намагатиметься вдихнути нове життя в ігровий процес старого хіта та створити гру, яка буде ще незабутнішою. Sony від себе додала, що рада підтримати повернення серії. Багатьом причетність Bloober Team не вселяє довіру. Проте, схоже, за гру можна не хвилюватись. За інформацією інсайдера Імрана Хана, Konami жорстко контролює розробку гри та не спускає очей з них. Не те, щоб у розробників нема свободи, проте Konami стежить за збереженням канону та запровадженням чогось нового. Крім того, користувачі вже почали порівнювати трейлер з кадрами гри 2001 року. Гравці звернули увагу на зміни у деталях, які не пішли на користь спільній атмосфері. Наприклад, на оглядовому майданчику на березі озера Толука з'явилися помітні діагональні розділові лінії, через що машина Джеймса виглядає припаркованою акуратніше, ніж в оригіналі, де він просто кидає її всередині паркування. Також багато користувачів висловлюють побоювання. Зокрема, гравці незадоволені новою зовнішністю Джеймса і вважають його більш схожим на Мерфі з Даунпур. Ще вони вказали на те, що активна міміка та надмірна емоційність суперечать суті персонажа. В оригіналі герой був мертвий усередині та відсторонений від реальності. Інші відзначають, що атмосферу оригіналу відтворити неможливо, принаймні без колишніх акторів, і підозрюють, що розробники не заморочуються над цим, а комусь не подобається нова камера з-за плеча. Так, ніхто не забув, що вони зробили з Metal Gear. Втім, більшість залишилися під враженням від трейлера. Ремейк називають багатообіцяючим, а саме відео перевершило очікування. Ремейк не має навіть приблизних термінів виходу, але відомо, що він буде річним ексклюзивом консолі PlayStation 5. На консолі Sony реліз відбудеться одночасно з ПК в Steam. Крім ремейку, була анонсована Silent Hill F – нова гра в лінійці, про яку протягом року неодноразово говорили інсайдери. Вона запропонує повністю оригінальну історію та сеттинг. Події розгортаються в Японії 60-х років. Виробництво гри ведеться на базі тайванської ігрової студії NeoBards, відомої по роботі над Resident Evil Resistance та Reverse від Capcom. Команда також залучалася творцями Marvel's Avengers та ремейків Resident Evil 2 та 3, як аутсорсингової групи. Автором сценарію виступає Рюкі Сі-07, автор культових містичних новел «Коли плачуть цикади» та «Коли плачуть чайки», що здобули світову популярність і безліч самостійних адаптацій. Зважаючи на все, Silent Hill F – це і є той самий проект Сакура, до виробництва якого залучений художник Масахіро Іто, ветеран команди Team Silent. Гра запропонує зовсім нову історію, в якій на вас чекає прекрасний і водночас жахливий світ. Дати виходу поки що не розкривають. Ще однією новою грою стала абсолютно нова частина Silent Hill – Townfall. Розробкою проєкту займаються автори науково-фантастичного трилера Observation із шотландської студії No Code за підтримки компанії Annapurna, відомої по адвенчурі про кота Stray. Дебютний тизер-трейлер не показав реального геймплею, однак у ролику промайнули кадри, що натякають на те, що Townfall може бути грою від першої особи. Креативний директор No Code Джон Маккеллан зазначив, що є фанатом Silent Hill ще з часів першої частини для оригінальної PlayStation, і для нього буде великою честю випустити свою гру за франшизою, яка не тільки з повагою ставиться до першоджерела, але й привносить до нього щось зовсім інше. На яких платформах і коли з'явиться це добро, поки що не повідомляється. Розробники лише додали, що їм не терпиться повернутися наступного року і показати ще більше матеріалів з гри.
Крім того, був анонсований ще один таємничий проєкт Silent Hill Ascension, що створюється спільними зусиллями студій GenVid, DJ2 і Behavior Interactive, відомою за кооп-хорором Dead by Daylight. Згідно з описом, це буде інтерактивний веб-серіал, дії якого відбуваються в реальному часі, а брати участь у розвитку його історії можуть мільйони гравців у всьому світі. Розробники зазначають, що в проєкті не буде можливості перезапуску, тому рішення, які будуть ухвалені спільнотою гравців, раз і назавжди сформують канон Всесвіту Silent Hill. Господи, вже уявляю ці срачі та холівари на форумах. За словами арт-директора, інтерактивний серіал збереже тон і настрій, за які фанати полюбили франшизу Silent Hill, але водночас додасть власні елементи. На гравців чекає занурення в типу пригноблений і змучений вимір реальності. Представлені в проєкті істоти будуть відображенням особистих травм та внутрішніх демонів минулих життів персонажів. А художній стиль продемонструє новий погляд на франшизу з повагою до того, що було зроблено раніше. Запуск цього яблука роздору запланований на 2023 рік. Ну і на завершення, поряд із новими Silent Hill, Konami офіційно анонсувала повернення франшизи на великі екрани. Фільм, як було відомо раніше, отримав назву Return to Silent Hill і зніматиметься режисером першої екранізації Крістофом Ганом. Стрічка є перезапуском, в основу якого ляже сюжет Silent Hill 2. Обіцяють показати більше психологічного хорору. За словами продюсера, проект буде адаптований під сучасну аудиторію, але водночас збереже вірність оригінальній грі. Вже підтверджено присутність знайомих монстрів, включаючи піраміду Голового. Сюжет розповість історію про молодого хлопця, який повертається до Silent Hill, де він пізнав перше велике кохання, але те, що він має виявити, це чистий кошмар. Тому чекаємо. Valve розпочала щорічний турнір по Dota 2 The International. У рамках чемпіонату вже завершився груповий етап і розпочались матчі плей-офф. І ми б, мабуть, пропустили цю новину, але є одне але. Як виявилось, Valve на словах Вакарчука, на ділі Медведчук, тому вирішили зашкваритись ще разок. Не дивлячись на те, що наразі є багато скарг на рівень проведення турніру, організатори часом творять повну діч. Як пише сайт Play.ua, вони продали медійні права руснявій букмекерській конторі і зрізали кількість українських талантів. Так, в той час, як багато компаній залишають Росію і згортають там свою діяльність, Valve вирішила, а почому би і ні, та й запустила офіційну спільноту в російській ФСБшній соцмережі ВК. Хоча це і не секрет, що в них дуже велика аудиторія в Dota 2 з РФ, але камон, це просто банальне питання репутації. Крім того, Valve змушує українських коментаторів працювати разом з Росією, повідомляє ресурс AIN. При цьому не дозволила створити повністю українську зміну. Також вони збільшили розмір російської команди коментаторів майже вдвічі, скоротивши кількість українських. Господи, яке ж це лайно! Попри те, що Росія розв'язала криваву війну в Україні, кожного дня засипає ракетами нашу країну, Valve надмірно доброзичлива до окупантів. Але багато гравців про це навіть не задумувались, на жаль. І ось чому. Так, українські гравців Доту сумарно витратили 1,5 мільйона доларів на покупку Battle Pass, присвяченого International. Це п'ятий показник у світі. У середньому один користувач витратив 43 бакси. Про це повідомляє портал Strats. Тому прошу донести до ваших знайомих, хто грає в Доту, цю інформацію. І ще було б корисно написати в офіційний Twitter Valve, тому що лише максимальний розголос може дати результат. Нарешті нам розповіли про Resident Evil 4 ремейк. Зокрема, можна побачити повністю оновлене оточення та по-новому поставлені сцени. Вони стали похмурішими і жорстокішими. Також можна побачити покращену зовнішність усіх персонажів. В геймплейному відео Леон Кеннеді досліджує ліс, перш ніж наткнеться на, здавалося б, покинуту халупу. Потім він зустрічає ворога у підвалі, після чого його викидають із вікна. Кадри ігрового процесу сфокусовані на екшені,
Німеччині, коли група жителів атакує Леона у селі, подібно до того, як вони це роблять в оригіналі. Леон бореться з кількома збожеволілими жителями зі зброєю та фінішерами ближнього бою, перш ніж нападає людина з бензопилою та мішком на голові. На щастя, Леон може парирувати його атаки ножем. До того ж, показали зміни та нововведення в ігровому процесі. Наприклад, тепер Леон вміє сідати і пересуватися навпочіпки. Цей прийом він явно підтягнув у The Evil Within. Від нього ж він взяв можливість стелсово вбивати ворогів зі спини за допомогою холодної зброї. Щоправда, тепер така зброя поступово ламається, але загалом вона стала значно ефективнішою. Журналісти у своїх прев'ю відзначають, що ремейк став набагато ближчим до коріння жанру. Набоїв більше, ворогів більше. Доводиться частіше покладатися на нетривіальні рішення на кшталт пасток, ніж на чисту стрілянину хедшотами. До того ж, вороги, схоже, тепер не залишають патрони. Тут на заміну прийшла система крафтингу. Ще вони показали нові атаки і зовнішність заражених, а також значно вмілішого Леона в рукопашному бою. У ролику можна побачити і окремі механіки, яких не було в оригіналі. Скажімо, можливість активніше взаємодіяти з оточенням. Наприклад, вистрілити в масляну лампу, щоб підпалити ворогів, що опинилися під нею. Торговець повертається, і гравці можуть обмінювати рідкісні коштовні камені на гроші. Ще показали класичне меню інвентарю і таке саме меню у продавця. Базові механіки залишили колишніми, але там є й нововведення. Capcom підтвердили, що ремейк четвертої частини для PS4 можна буде покращити до версії для PS5 безкоштовно. Тим не менш, ми з вами поговоримо про гру детальніше в окремому відео. Крім того, продемонстрували і свіжий трейлер Resident Evil Village Gold Edition, що виходить 28 жовтня, де показали нові геймплейні кадри з доповнення про Роуз, а також режиму від третьої особи основної кампанії. Insomniac у себе в Твіттері прокоментувала стурбованість фанатів щодо свого супергеройського екшену Spider-Man 2. На момент свого анонсу другу частину «Павучка» було заявлено на 23-й, однак уже більше року по грі нічого не чути і не видно, і фанати почали переживати. Чи не означає затишшя, що у грі є якісь проблеми з розробкою? Insomniac поспішила заспокоїти шанувальника, що занепокоївся. Автори закликали геймерів запастися терпінням, оскільки демонстрація ігор потребує часу, сил, ресурсів та скоординованості. Як ви пам'ятаєте, для PS5 було анонсовано ще гру і про Росомаху. Її розробкою теж займається Insomniac. Під час анонсу розробники повідомили, що проект перебуває на ранній стадії, тому не стали оголошувати приблизну дату виходу. Однак, як звернуло увагу видання VGC, Microsoft, схоже, розкрила дату виходу тайтла у документах, поданих до британського управління з конкуренції. Цитата. У PlayStation також є ціла низка ексклюзивів від внутрішніх та сторонніх студій, запланованих до запуску у 2023 році, у тому числі Spider-Man 2, Wolverine та інші, стверджує Microsoft. Інсайдерська ця інформація або майки лише висловили регулятору свої припущення, неясно. В обговоренні на Reddit користувачі висловили сумнів, що Insomniac зможе випускати дві великі гри в один і той же рік, з чим важко не погодитись. А ще важко не погодитись з тим, що потрібно піти в коменти та обговорити там ігроновини. Тому чекаю вас там. Також будемо раді бачити вас у нас в Телеграмі. Там ви знайдете оперативні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили вподобайку, то зробіть це зараз. Як ви знаєте, підтримка трішки додає мотивації. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.